така приємна подія в творчому житті нашого міста. Відбувається наш улюблений конкурс пленерного живопису «Осіння рапсодія». Трішки проходить не в звичному режимі, тому що карантинні обмеження, але ж все рівно конкурс ми не відмінили, тому що діти продовжують навчатися дистанційно, але все рівно вони працюють, вони творять, і тим більше, що саме цей конкурс «Осіння рапсодія», ця осіння пора, вона надзвичайно надихає і художників, і поетів на творчість. А в цьому році осінь особлива, вона дуже красива, тепла, тому і роботи вийшли надзвичайно гарні. Роботи нам приносили викладачі будинок культури. Контакту у нас не було з дітьми, вони готують і готували їх вдома, працювали, а журі сьогодні теж попрацювало. Теж, звичайно, що останні роки ми залучали журі незалежне з міста Черкаси, але так як у нас карантин, ми не в змозі були в цьому році їх залучити, тому оцінювали роботи наше журі, але журі теж компетентне. Голова журі Ласун Тетяна Миколаївна, вона є керівником міської студії «Палітра», досить талановитий художник, професіонал, ну і теж наші місцеві художники були членами журі. Тому журі попрацювало, вже визначені місця. В цьому році конкурс проходив в 3 номінаціях. Зазвичай взагалі у нас по положенню 4 номінації, але остання, 4-та категорія – це від 17 років і вище, роботи не були представлені. Найбільше були представлені роботи в 2-й віковій категорії – це до 13-15 років, і саме в цій віковій категорії все-таки журі теж визначило декілька призових місць, тому що роботи, ну, ви самі подивитеся, що вони надзвичайно гарні і виконані дуже професійно. Ну, теж, звичайно, їх менше, ніж минулі роки. На порядок менше, але, ну, роботи і на порядок якісніше. Тобто вже були відібрані дуже-дуже гарні роботи. Тому зараз якраз працюють над протоколом, і в найближчий час ми вручимо призи і подарунки нашим переможцям.